марно. На нас плювали, нас зневажали. Тому ми мусимо тут стояти, тут на знаковому місці, де нас помітно, де нас всі бачать. Закликаю всіх приєднуватись. Відкриється, після якого більшості з нас навішують касовий апарат, після якого ви вимушені будете іти в наймити. Тому визначаємось, хто залишаємось, тримаємо отак кільцем. Прошу визначити теж людям, хто може долучитися щодо продуктів, чаїв. І ми зараз будемо тут залишатися на утримання податкового майдану. Так чи ні, колеги? Чи як ми вирішуємо? Тримаємо майдан, так чи ні? Ми ж з вами свідомо приймали рішення. Розуміли, що прийдеться ночувати? Розуміли? Тому ночуємо в податковому майдані. Сейфо право на працю.